Всім привіт! Ми продовжуємо інформаційно-пізнавальний цикл відео про те, як доглядати за домашніми приладами. І сьогодні у нас на черзі така корисна річ, як праска. Після покупки вона радує нас блиском та чистотою своєї підошви, але з часом втрачає свій презентабельний вигляд. Наприклад, при прасуванні шовкової блузки за неправильною температурою з'являється пригар. А якщо залити воду з-під крана, привітаємо накип. Я вирішив пошукати в інтернеті народні способи очищення і паралельно закупив спеціальні хімічні засоби. Тому давайте перевіримо, хто краще виконує цю задачу і чи варто взагалі переплачувати свої кошти за якісь спецзасоби, коли вдома є для цього все найнеобхідніше. Очищення від пригорання. Перед тим, як приступити до очищення праски, визначте, який спосіб підійде саме до вашої техніки. Керамічну або тефлонову підошву, які зараз найбільш розповсюджені, не можна терти абразивами. Почнемо з солі. Насипте її рівним шаром на аркуш і ведіть по ньому гарячою праскою, поки чорнота не зійде. Сіль не є абразивом, тому точно не подряпає підошву вашого приладу. Бачу, що ефект є. Великий пригар стерся, і це можна навіть побачити по солі на папері, яка стала темною. Але для наочного результату треба робити цю процедуру довше. Другий, по запевненню інтернету, ефективний спосіб є перекис водню. Змочіть ним ватний диск і протріть злегка нагріту підошву. А змоченою в перекисі водню ватяною паличкою прочистіть всі отвори. Чесно кажучи, так собі. Я взагалі не бачу якихось змін. Пригар який був, такий і залишився. Тому впевнено викреслюю цей метод очищення. Але можливо в мене руки не з того місця ростуть та вам вдавалося зробити так, щоб праска блищала після перекису. Пишіть у коментарях, якщо був такий досвід. Наступний метод – зубна паста. Так, ви все правильно почули. Але одразу зверніть увагу, що паста була не геловою, а білою. Видавіть з тюбика невелику кількість і протріть трохи нагріту підошву. Чесно, я з самого початку скептично відносився до цієї витівки. Мало того, що результату немає, так ще й підошву мити доведеться. Беріть собі на замітку, блищати за допомогою пасти можуть тільки зуби. Розчиніть кілька ложок соди у склянці води, змочіть в цьому розчині шматок матерії та протирайте їм холодну поверхню праски. Після закінчення протріть праску від розводів вологою губкою. Чому я не здивований? Харчова сода – це чудовий засіб, який багато де можна використовувати. Але тільки не в очищенні прасок. Ми протестували декілька народних способів очищення від пригару. І по факту тільки сіль показала більш-менш вдалий результат. Але й вона повністю не змогла побороти пригар. Що ж, давайте тепер перейдемо до спеціальних засобів та подивимось, який ефект вони дадуть. До мене потрапив такий спеціальний хімічний олівець, який видаляє наліт, нагар, крохмаль та інші різноманітні волокна, що осідають на підошву. Для початку вам потрібно трохи нагріти праску, а потім проводити цим олівцем по всій поверхні, поки він повністю не розчиниться. Якщо проживаєте у квартирі, то краще робити це на балконі, щоб запах олівця моментально вивітрився та не затримувався у приміщенні. Особисто я вже декілька разів користувався цим засобом та скажу, що він дуже ефективно очищає підошву. Якщо пригар на прасці у вас надто великий, то краще взяти два олівці. Очищення від накипу. У багатьох сучасних моделях про проблему накипу подбав виробник. Для цього була створена функція самоочищення. Вона працює дуже просто. В резервуар заливається максимально можлива кількість води. Далі вмикайте найвищий температурний режим, підіймайте праску над раковиною та натискаєте кнопку самоочищення. Потужний струмінь пару виштовхне через отвор весь накопичений в пристрої накип та дрібне сміття. Якщо ж функція самоочищення у вашій прасці відсутня, то на допомогу приходить лимонна кислота. Візьміть столову ложку лимонної кислоти, розчиніть її у склянці води та залийте в резервуар. Потім нагрійте прилад до максимуму, добре струсіть кілька разів і натисніть кнопку спуску пари. Проводьте цю процедуру над раковиною або ємністю. Накип виходитиме разом з парою гарячими темними бризками. При відсутності лимонної кислоти те ж саме можна зробити за допомогою простої газованої води. Адже до складу таких напоїв входять кислоти, які зможуть розчинити осад всередині праски. На жаль, я не можу розібрати праску та перевірити, наскільки очистився накип за допомогою лимонної кислоти та газованки, але чорні бризки з неї виходили дуже інтенсивно. І у випадку очищення від накипу є спеціальні засоби, що пропонують виробники. Суттєво процес тут не відрізняється від попередніх. Ви заливаєте приблизно 200 мл рідини в резервуар для води, вмикаєте максимальну температуру та спускаєте пар. Після цього повторіть цю процедуру ще 1-2 рази, але зі звичайною водою, щоб видалити залишки рідини з резервуару. Таку очистку рекомендовано робити хоча б раз на 3 місяці для того, щоб праска служила вам ще багато років та не вийшла з ладу. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися не з усіма, але з багатьма варіантами боротьби з пригаром та накипом. Мій вердикт такий. Ми живемо у 2021 році, та є засоби, які створені для того, щоб швидко та класно очистити праску. Знайти такий олівець та рідину для чистки від накипу можна на сайті та в мобільному додатку Comfy в розділі «Побутова хімія». Якщо ви ще знаєте ефективні способи очищення, то діліться ним у коментарях. Будемо один одному корисні. Також буду вдячний за лайк цьому відео та підписку на канал. Бувайте!